Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alex Vlog, вітаю вас! Сьогодні я хотів би вам розповісти про 5 таких моментів, які мене зацікавили, здивували тут в Японії. І я думаю, що вам також буде цікаво і теж ви здивуєтеся. Зразу хочу сказати, що для тих людей, хто шукає експертів в японській культурі, то шукайте в іншому місці. Я не експерт, я просто ділюсь тим досвідом, який я сам здобув. Що ж, не гаймо часу і до справи. Перше, що мене найбільше так здивувало, це така знаєте, неймовірна гостинність. Коли заходиш в якийсь ресторан, тебе вітають і кажуть там «Ірощай масен», тобто ласкаво запрошуємо. Часто буває, що всі кажуть разом, і ті, хто навіть готують їжу десь там в столовій, і офіціанти, отак всі хором кажуть «Ірощай масен», тобто запрошуємо. Мене, коли так привітали раз, я ж знаєте, вздрогнув, бо не очікував такого прийому. Для мене дивно, бо я ніколи такого не зустрічав в інших країнах, скільки я не подорожував в Європі, там, в Америці, в Кореї. В Кореї, до речі, теж така є культура, але це інша тема вже. Добавлю ще, коли, наприклад, я дітей почав відводити в дитячий садочок, то, як зазвичай, при вході в ворота дитячого садочку стоїть вихователь і зустрічає батьків з дітьми. Для мене це теж незвично, щоб мене зустрічали так із дітьми. Не тільки мене, а, звісно, всіх батьків з дітьми вихователі зустрічають. А якщо сказати більш ширше, то така культура є, так, що навіть вчителі в школі, тобто які викладають, вони зустрічають дітей при вході в школу. Як зазвичай це на початку робочого дня відбувається. Така привітність, така незвична, як для європейців, культура. Інколи навіть себе почуваєш ніяково, бо відчуваєш таку велику увагу з боку вихователів. Далі, те, що мене теж дивує тут в Японії, це те, що тут в Японії неймовірна кількість велосипедів. Просто неймовірна кількість. У кожного, звісно, є велосипед, у кожної сім'ї є декілька велосипедів. Це 100%. Звісно, зроблені всі умови для їхнього використання, і навіть є парковочні місця для велосипедів, платні парковочні місця. Наприклад, буває так, що людина їде до станції метро на велосипеді, ставить велосипед в спеціальне парковочне місце, і, до речі, воно теж платне, в рік десь приблизно $40. І їде собі туди, куди потрібно. А тоді, коли повертається, бере велосипед і їде на велосипеді додому. Як зазвичай, всі велосипеди, вони пронумеровані. І якщо так трапляється, що цей велосипед пропадає, це неймовірна історія, але, наприклад, хтось вкраде цей велосипед, то по цьому коду потім поліція може знайти цей велосипед. Не знаю, правда, як вони шукають його, але часто буває таке, що дуже швидко взагалі-то й знаходять. Кража велосипедів в Японії – це дуже рідкісна справа, хоча інколи буває. Але я не берусь говорити, наскільки часто. Наприклад, за весь час перебування тут в Японії я ще не зустрічався з таким. Далі цікавий такий момент – це використання зонтиків. Скажу чесно, що у мене про зонтик була уява тільки одна – використовувати його тільки під час дощу. Але, як виявляється, в Японії тут декілька різних типів зонтиків. Перший – це, мабуть, який ми всі знаємо для того, щоб використовувати його під час дощу. Захищає нас від, по суті, дощу. Як зазвичай, вони потрібні під час дощу, це зрозуміло. І знаєте, що саме цікаве, що японці пішли навіть далі в цьому. Вони встановили такі спеціальні автомати, де можна орендувати зонтик під час дощу. Думається до того, щоб зробити термінал, де люди можуть орендувати зонтик. Просто клас. А тут, знаєте, дощі бувають дуже такі неочікувані. Ніби немає дощу, через 5 хвилин, ливень пішов, і потрібен уже зонтик. А ось, будь ласка, є термінал, де можна його орендувати. А також є ще дитячі зонтики. Вони теж такі особливі, і вони такі, знаєте, зроблені спеціально для дітей. Покажу вам один із них.
Бачите? Оце дитячий зонтик. Справді цікавий. Я якби не знав, що є тут такі зонтики спеціально для дітей. Мої доньки в захваті. Є також інший тип зонтиків, це зонтики захищають від сонця. Вони відрізняються за своєю складовою, і матеріал теж спеціальний, який такий він плотний, і захищає від сонячного проміння. До речі, я часто ігнорував такі якби зонтики, але останнім часом почав задумуватися, а чи є такий чоловічий якийсь зонтик, бо інколи його не вистачає. Раніше я бачив використання цих зонтиків тільки, знаєте, от в фільмах. Про стару Європу, де дами ходять з кавалерами і дами носять такі от зонтики. Мабуть, що вони захищали їх від сонця, не знаю. Але тут я бачу використання цих зонтиків кожен день. Особливо, коли от зараз пече сонце. Ну і третій тип зонтиків, який я помітив тут в Японії, це більше вони такого типу декоративного. Використовуються для жінками, знову ж таки, коли вони ходять в красивих сукнях, красивих кімоно. І цей зонтик дуже, так знаєте, додає їм такого якогось шарму. Ці зонтики, вони не захищають від дощу точно. Можливо, трішки від сонця. Але так як вони бумажняні і в основі, як зазвичай, вони зроблені з дерева, тобто дерево, воно покрите такою спеціальною бумагою, красивою бумагою. Часто використовується в різних фотосесіях, фотосалонах. Далі те, що мене найбільше так от дивує, це те, що японці все упаковують. Дуже ретельно і дуже якісно упаковують. Зараз я вам покажу. Спеціально придбав ось такий пакет. Пакет, як ви бачите, теж, бачите, оце бумажняний зонтик. А тепер його розпаковую. Так. Відкрив. І що в нас відбувається? Всі печива ще в одній упаковочці. Ось подивіться, кожне печиво в окремій упаковочці. І навіть на упаковочці написано, скільки штук. 32 штучки. Все порахували. І я вам хочу сказати, що це не просто я спеціально вибрав такий от пакетик із цукерками, де все запаковане. В переважній більшості, майже 90% цукерок, печива чи якихось інших солодощів, вони запаковані таким чином. От такий підхід до справи японців. Все пораховано. І останній момент, який я хотів би з вами поділитися, більше пов'язаний з характером японців. От як зазвичай, японцям дуже складно сказати «ні». Тобто сказати «ні», якщо їм щось не подобається, або щось не можна зробити, або туди не можна йти, тобто чи щось не можна зробити, от їм складно сказати. Часто я був у такій от ситуації. І тому вони всім своїм виглядом, рухами тіла, рухами рук, вони роблять все можливе, щоб я здогадався сам, що так робити не можна, що так говорити не можна, що туди йти не можна. У нас з дружиною я вже спілкувався на цю тему, і дружину вже вона навчилася мені говорити, що їй не подобається зразу без цих всіх далеких, таких, знаєте, длинних підходів, пояснень мені, що робити і не можна. Вона зразу мені каже, прибери в кімнаті, або там зроби те-то. Тобто, і таким чином я зразу розумію, що потрібно робити. Така цікава риса характеру, я вам скажу. Інколи саме вона потрібна, тому що просто прямота, прямолінійність не завжди йде в розмові з людиною на користь. Або якось потрібний час для того, щоб людина зрозуміла, зізріла, почала робити так, як потрібно. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Коментуйте, чекаю на ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі!